Шановні земляки, жителі та гості Сміли, щиро вітаю вас з найбільшими національними святами – Днем Державного Прапора та Днем Незалежності України. 30-річчя незалежності рідної країни – це час, коли варто переосмислити, що таке незалежність, які права і свободи завдяки їй ми маємо, та чому незалежність була споконвічною мрією нашого народу. За неї чимало земляків пожертвували найдорожчим, віддавши життя за вільну Україну. Сьогодні я хочу подякувати і щиро вклонитися усім, хто протягом цих років боровся за незалежність нашої країни, і тим, хто нині продовжує виборювати її, перебуваючи на сході України. 30 років незалежності – це результат великої людської, громадянської, національної відваги та самовідданості. Переконаний, нова доба відкриває нові можливості і нові перспективи для нашої країни. Ми, як представники влади, докладемо усіх зусиль, аби створити гідні умови для кожного. Бажаю вам і вашим рідним миру, спокою та злагоди, щедрої долі, успіхів у справах та починаннях заради процвітання незалежної України та її народу. Ми маємо спільну відповідальність перед нащадками за збереження її, зміцнення вільної і єдиної України. Тож нехай прагнення до єднання, джерело віри, надії і любові до рідної землі згуртовують нас для здійснення високої мети – миру і процвітання України. Будуємо державу разом! Щастя і процвітання незалежній соборній Україні!